На годинник у нас 17.01, ми намагалися стартувати рівно у 17.00, рівнесенько не вийшло. Ну, нічого страшного, зважаючи на наше попереднє спілкування, коли зникало в Києві світло і намагалися ми зв'язатися з нашим спікером, було проблемно, і ми запізнилися на 15 хвилин. А цього разу стартуємо вчасно. Кажу вам доброго вечора і кажу вам слава Україні. І це Юра Гаврищак, платформа, перепрошую, 24-го каналу. А сьогодні, як ви бачите у трансляції, з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Доброго вечора, кажу вам також, пане Валерій, і кажу вам слава Україні. Героям слава, вітаю вас, друзі. Вже зі зв'язком бачу і зв'язок хороший, і світло точно є. Так, наразі є нормально все. Будемо сподіватися, що так буде і далі. Єдиний зараз може бути нюанс абсолютно. Я бачу цей нюанс і зараз виліз під час трансляції, напевно, що. Пане Валерій, ви чуєте? Зараз іде зв'язок, спробуємо перезв'язатися із Валерієм Клочком. Відразу вас закликаю, поки ми переконектимося, ставити лайки, давати коментарі і коли завершиться трансляція, поширювати її, можна також під час, якщо вам, звісно, цікаве це спілкування, нікого ні до чого не змушимо. Вже повернувся до нас пан Валерій, доброго вечора ще раз. Надіємося, що не буде таких Вітаю. Проблем. Це вже скайп, це не обстріли росіян, які завдають шкоди конекту. Пане Валерій, чи ви бачили повідомлення, заяву від Марка Міллі, яка з'явилася в інфопросторі кілька днів тому? Про те, що Крим... Крим не вдасться... Він назвав так, що деокупувати Крим воєнним шляхом, він оцінює цю можливість дуже малоймовірно. Малоймовірною. І зважаючи на те, що основні наші союзники в постачанні зброї – це американці, виходить такий його прогноз не надто оптимістичний? Ну, ні. Чому, друзі? Справа в тому, що тут зараз гуляє кілька версій, як на мене. І говорити однозначно, що Марк Міллі там правий, не правий. Але якщо, ну, до прикладу, давайте ми візьмемо останню інформацію, коли заступник міністра оборони говорить про те, що Крим буде повернутий, коли ми говоримо вже про Крим, в грудні місяці. Ну, правда, в нас викликано певний такий когнітивний дисонанс та заява, як, а війна до кінця весни. Так він сказав. Це заступник міністра оборони, наголошую. Навіть не про ГУР йде мова, хоча в цій частині тут позиція Міноборони і ГУР, про що говорив раніше Буданов, вона однакова. Але сьогодні якось так швидко, ну реально швидко, відносно, цю заяву спростовує Єрмак. Він каже, ну це мрія Міністерства оборони. Чи має право Єрмак на такі коментарі? Звісно, він заступник, він є керівником Офісу Президента, відтак посадова особа, яка біля президента, який є верховним головнокомандуючим, він чимось керується. Питання чим? Так? Значить, є якісь сценарії, можливо, розвитку подальших подій. Так само Марк Міллі, як на мене, коли говорить ці речі, він каже, що це один з сценаріїв. І такий сценарій зараз проговорюється їх чимало. До прикладу, ну буквально сьогодні ми там ділилися думками з цього приводу, то я не виключаю, що відбувається дуже потужний зараз дипломатичний тиск на російську еліту, яка є при владі, для того, щоб в дипломатичний спосіб повернути Крим Україні. Можливо, не завтра, можливо, там через певний час. Мова йде про демілітаризацію і так далі. Тому це сценарій. Зараз сказати, що от Марк Міллі, от все, він правий, все пропало, Сполучені Штати надають нам допомогу, а ми тут якось так слухаємо від фактично голови комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі таку заяву і думаємо, блін, як же це воно вкладається взагалі в концепцію. Мені так видається, що сьогодні все-таки лідери світу цього, хто фактично ухвалює рішення і спроможний впливати на політичну, геополітичну і так далі ситуацію в своїх країнах і за її межами, то вони розробляють кілька сценаріїв припинення війни. Бо чимало вже заяв прозвучало, що війна може припинитися так. Раз і припинилася. Ну як це так? Ну от так може бути, безумовно. Ми з вами про це неодноразово говорили. Тому це все, як на мене, сценарій. Тим більше, в умовах війни ми навряд чи дізнаємося правду. Ми можемо фактично аналізувати більш детально постфактум. Вибачайте за тавтологію. Ну, так і є, бо коли відбувається війна, інфопростір просто наповнений не дезінформацією, пропагандою, і це, в принципі, також правильно. Бо так інформаційні війни і ведуться під час того, коли воюють дві країни.
точніше, одна захищається і відбиває, а інша просто напала без причин. Але, як зрозуміло, це війна і причин жодних не потрібно. Так ви дійсно розглядаєте такий варіант і переконані, що може бути повернений Крим дипломатичним шляхом? Просто як це процедура відбуватиметься? Мені складно в це повірити, я вам скажу відверто, але я не назвав би це абсолютно повним дипломатичним шляхом. Бо на даний момент, я пригадуючи широкі дискусії до початку широкомасштабного вторгнення, чимало чув і розділяв думки про те, що початок війни на території тимчасово окупованого Криму буде нести купу жертв людських, фінансових, матеріальних і так далі. Безумовно, так і є. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо цю картину вже на материковій частині і частково в Криму. Бо за цей період у нас відбулося неодноразове знищення об'єктів інфраструктури військової збройними силами України, що підтвердив Залужний на території Криму. Вересень місяць. Це загальнодоконаний факт уже, тому що головнокомандувач ЗСУ сказав, що він офіційно заявив, що це знищили ми. Неподалік Судаку аеродром, на якому стояли військові літаки. Так само ми можемо з великою долею ймовірності говорити про те, що фактично об'єднане командування «Південь» підтвердило знищення низки морських об'єктів на території у водах тимчасово окупованого Криму. Ну і врешті-решт знищений міст, він якось так, якось зник, його ремонтують. Тобто по одних епізодах Україна підтверджує свою причетність, по інших дуже посередковано натякає, що це могло статися низки різних причин. Я доведу до того, що це не просто дипломатичний шлях. Серйозне зменшення мілітарної спроможності Росії на території тимчасово окупованого півострову Крим може мати наслідком виведення звідти решти військ. Може мати. Тим паче, якщо будуть якісь процеси відбуватися на Росії. Про те, що там щось дійсно відбувається, то так. Бо я неодноразово чув думку про те, що дуже невигідно, аби НАТО сьогодні вступило в війну. Дуже невигідно Україні, бо, мовляв, тоді перемогу доведеться ділити на кількох, і з Україною ніхто говорити не буде. Говорю, окей, цікава версія, але, як на мене, то, в принципі, абсолютно нормально було, щоб НАТО допомогло просто зараз знищити фашистську Росію на території України, і тоді далі можна було б розмовляти, чому і б з НАТО не розмовляти. Я не вважаю цьому якогось такого великої для нас зради. Навпаки, ми ж розуміємо сьогодні, що фінічна та тисяча лясна дає нам дуже серйозну допомогу. За допомогою них ми в тому числі сьогодні ведемо цю оборонну війну. Тому варіант саме такого, дипломатично жесту доброї волі, до якого ми змушуватимемо Росію, може відбутися. Це фактично той самий примус до миру, про який говорили свого часу москалі. А сьогодні Україна примушує Росію до миру. І не тільки вона, і Західний світ. І оця теза примус до миру Росії, вона хоча ще набагала такого потужного інформаційного вибуху взагалі в ЗМІ, але вона є, вона вже потроху пробивається. Тому я абсолютно допускаю такий варіант. Чому б і ні? Тобто ви маєте на увазі, спочатку, якщо, скажімо так, демілітаризують бавовняним шляхом авіабази або ж інші бази, після цього, скажімо так, будуть непрості рішення, як казав Суровікін, або жести доброї волі із Криму. Таким сценарієм може все піти, так? Ви знаєте, я аналізуючи події останнього тижня на Росії, то нам варто все-таки зафіксувати вперше появу після втечі з Херсону російських військ Путіна на публіці. Він проводив засідання Радбезу. Це вперше. Чи багато було заяв його з боку? Ні. Перед цим було чимало інформаційних повідомлень, що Путін підписав то, Путін підписав все, Путін ініціював щось. Фактично його такого нашестя, прямої мови, нарізаних кусків консерв не було. І навіть це засідання Радбезу проходило якось дуже-дуже цікаво, як на мене. І це означає, що Путін в шоці. Він реально в шоці від того, що війська Російської Федерації вийшли з Херсонщини. Я не виключаю, що Суровікін разом із Шойгу ухвалювали разом це рішення. Бо зараз вони намагаються подати це як перемогу, бо там вони втратили не сотні одиниць військової техніки, а менше. І, мовляв, вони перегруповуються зараз на схід, і там у них щось може вийти, в плані наступу і так далі. Знову ж, питання там залишається риторичним. То ми ще подивимося, як будуть розвиватися події. Але це означає, що
на даному етапі ухвалення рішень, як я і говорив раніше, це було моє припущення, ще півтори тижні тому після Херсону, відбувається не лише завдяки або виключно через Путіна, а й по-іншому якось. І так є певна частина військового керівництва, з яким Захід веде переговори, примушуючи їх ухвалювати ті чи інші рішення, які я називаю сьогодні примус до миру. Вони можуть бути. Але ймовірніше за все, що зараз не настав до цього часу. І він настане, однозначно, бо є низка передумов, які говорять про те, що подальша військова потуга Російської Федерації, вона не може бути наскільки, потужною, як то було, наприклад, на момент широкомасштабного вторгнення. Тому що дійсно кількість озброєння і військ, які були підготовлені, це добровольці, воно було дуже потужне. Сьогодні число велике, але якість дуже низька. Перепрошую, але з гвинтівками Мосіна, якось так воно не дуже, не те, що личить, не дуже зручно воювати. Або навіть коли тобі говорять, зачекай, поки вб'ють твого товариша, а ти потім підберіш його автомат і підеш в бой. Це ж на Росії також загальновідомий факт. Також означає про те, що рівень мобілізаційної підготовки і мотивації загалом російських військ дуже низький. І так тут і будуть відбуватися певні дії. Бо є бажання, бажання Путіна, яке захопити Україну. Він віддає накази, а вище керівництво каже, слухай, ми не можемо це зробити. Чому? Тому що раз, два, три, чотири, п'ять. Це нереально. Ми можемо стільки завгодно кидати там мільйон, два, три, гіпотетично цивільного населення, розповідаючи про те, що мобілізованих, я маю на увазі їхніх, розповідаючи про те, що війська, але ж їх якість вона ніяким чином не забезпечить успіху. Тому відбуваються такі речі, які от абсолютно нині очевидні, і там нема єдиного начальства, немає єдиної позиції в частині того, як будуть розвиватися події далі на Росії. Це, як на мене, мені це очевидно, принаймні. Звісно, там є інші думки, але я поки що не бачу перспективи, вони доволі серйозні, що вони можуть здійснювати свої наступальні операції в Україні. Стримувати, так, вони зараз це можуть, але більше поки ні. От ви розповідаєте, я, до речі, здивався цій тезі і цій теорії, скажімо так, що скоріш за все, найімовірніше, що Шойгу на пару з Суровікіним приймали самостійне рішення, не погоджуючи з Путіним, аби його просто примусили щодо відступу з Херсонського напрямку. Бо, як відомо, так, до цього з'явилася інформація, Нью-Йорк Таймс, що начебто зверталися військові до Путіна, що потрібно покидати на лівобережжі, правобережжі ще раніше, а він сказав, що ні, стоять до кінця. І от на фоні цих чуток, на фоні ваших думок і те, що приймають рішення самостійно вже без Путіна, просто або ставлять перед фактом, що так відбуватиметься. З'явилася сьогодні інформація видання The Insider російського екзильного опозиційного, вони розповідають наступне, що начебто ФСОшники, Федеральна служба охорони, яка попікується тілом Путіна, готується захищати його від держперевороту, начебто. Наскільки це може бути реально? І ваша думка, хто б це міг на такі кроки піти? І я от не називаю тих людей, які там знаходяться, політичною елітою, бо це абсолютно не еліта. Ми як завгодно можемо їх називати, але вони там еліта. Вони на сьогодні ухвалюють рішення, друзі. Ми можемо дуже погано говорити про Бортнікова, Патрушева, про інших високопосадовців Шою, але вони еліта, вони ухвалюють рішення. Навіть мені видається більш практичні, ніж сам Путін. Я, ви знаєте, доволі скептично. Не те, що скептично, а на даному етапі я відносився до такої версії доволі обережно. Тому що, чому? Люди стомилися від того, коли врешті-решт відбудеться цей переворот, Лебедіне озеро і так далі. І справедливо визначають, да ви вже, чесно кажучи, дістали своїми переворотами, коли ж він на Росії там відбудеться. Я не виключаю того, що рано чи пізно такі речі можуть бути, але все ж таки вплив на сьогоднішній день саме Путіна на політику, він залишається. Втім, знову ж таки, щоб я не виглядав суперечливо сам собі, то все ж таки я залишаюсь в позиції того, що певні рішення, що стосуються саме війни Росії проти України, саме російським вищим керівництвом і елітою, ухвалюються незалежно від Путіна. Але путінська наближена кліка, вона все-таки намагатиметься утримувати ситуацію в тій парадигмі, в якій хоче Путін. Тобто завершення цієї спецоперації. Чому? Бо, до прикладу, той же самий Кір'єнко, який є заступником глави адміністрації президента Путіна, він активно просуває тезу вітчизняної війни. І тут вона лунає давно,
І в мене, чесно кажучи, є сумнів до певної міри, що ця ідея вистрілить. Ймовірність, як на мене, 50 на 50. Справа в тому, що буквально сьогодні натикаюсь на чергове відеозвернення доньок, там, матерів і так далі, загиблих, або тих мобілізованих, яких там призвали, вони знову жаліються на те, що, скаржаться на те, що їх чоловікам видають автомати 86-го року зразка, точніше випуску старі, їм не дають квадрокоптери, їх не підготовлені, їх відправляють на війну. Вони не говорять про те, що воювати не треба, але їх не відправляють на війну. Звісно, це погано, але є дуже один позитивний момент в цьому сенсі. Це означає, що оці всі родичі, мобілізовані і так далі, абсолютно вже на собі відчувають гнилість цієї системи, яка не спроможна навіть на тлі, ну, доволі потужного фінансування, бо все-таки бюджет Міністерства оборони Російської Федерації в цьому році складав плюс 60 мільярдів доларів. Наступний рік це буде ще більше, там буде понад 80. Це означає, що гроші є, але де вони? Їх тупо крадуть. Бо навіть останнє повідомлення Міністерства оборони Великої Британії, розвідки, про те, що Росія вдалася до запозичення грошей, вони за одну добу позичили 13,6 мільярда доларів еквівалент, випустивши облігації, правда, не вказують, які, означає, що там є фінансові проблеми. Тобто є факт фінансування армії, є факт неможливості армії забезпечити мобілізованих, навіть це, цю невелику частину, усіх в достатній мірі, тим паче тих, кого відправляють на передову. Ну, складно уявити, правда, щоб, наприклад, в Збройних силах України відправляли на передову без зброї людей. Ну, це, як на мене, ситуація нам не притаманна. Хоча, звісно, було чимало там нарікань на початку широкомасштабного вторгнення, що там дійсно якісь проблеми є. На сьогодні я таких повідомлень, відверто кажу, не зустрічаю. І це добре. А на Росії є це. І оця внутрішня нестабільна соціальна ситуація, яка постійно говорить про те, що в нас проблема, проблема, проблема. Давно не говорить про те, що треба припиняти війну. Вона може призвести до того, що запустяться ще потужніше внутрішні соціальні і політичні процеси. Тому та еліта, про яку ви говорите, яка зовсім не еліта, може цим моментом скористатися. І тоді наближені ФСО до Путіна просто не зможуть до краю, ну, виконати в повній мірі те завдання, перед яким ним став Путін. Тобто захистити тіло Путіна. Їм простіше буде просто вступити в змову з іншими, тими, хто ухвалюватиме далі рішення. Але тут питання, а чи зміниться ситуація на Росії в принципі? Поки що в мене відповіді на нього немає. Чи зміниться ситуація? До речі, сьогодні Антон Сулянов, міністр економіки Російської Федерації, прокоментував голосування ООН щодо репарацій з боку Росії на користь України. Я прокоментував, що ми це сприймаємо, ну це просто плювок в міжнародній організації, але в принципі на неї плювали росіяни дуже давно. І заявив наступне, що це просто ми розглядаємо це як політичні кроки, не більше. Я думаю, що це не лише, так думає Сулянов, а в принципі і вся Росія. Наскільки реалістично, мені цікаво. Ми це вже обговорюємо поствоєнне питання, наскільки реалістичне питання репарацій. Та я тут вам ще один приклад такий наведу. Суд Гаазі був днями, да, винесли рішення, що все ж таки Стрілков, Гірікін і там ІКО причетні до збиття Боїнгу, встановили в судовому порядку, є судове рішення міжнародне. Звичайно, вони не сказали про причетність вищої політичного керівництва Росії, Путіна, до цього всього. Це взагалі то ганьба. Ну так росіяни взагалі надрукували в себе в засобах масової інформації, що суд в Гаазі визнав Україну винною в збитті Боїнгу. Там такі заголовки були. Тому чому ви дивуєтесь, що там, вибачте, міністр економіки Російської Федерації каже, що це, мовляв, ганьба. Та ну, я вас прошу, це не те, що не треба там обговорювати, але для розуміння, вони, ну, за визначенням навіть, якщо вони просто тупо перекручують рішення суду, то тут тим паче. І ще один такий момент. Жоден поки що, ну, принаймні, я не бачу іншого, міністр, чи то економіки, чи інший, не піде проти Путіна. На даному етапі він не буде коментувати по-іншому всі ці події. Яскравим прикладом в цій частині було двічі за 9 місяців намагання піти відставку голови Центробанку Російської Федерації. Її так і не відпустили. Сказали, будеш працювати і далі. В схемі, в темі і в долі. Якщо що, то можеш випасти там з вікна якогось поверху. Абсолютно нормальні для Росії, повторюсь, методи контролю за своїми кадрами.
Тому і тут міністр економіки, ну а як він по-іншому скаже, або завтра його розстріляють, або він випаде з вікна, або він буде говорити, що світ не правий, що це політичне рішення. Звісно, Росія дуже боїться такого рішення. Вони ж розуміють, що вони наробили стільки халепи, от власне зараз на задньому плані дуже гарно видно оцю цю нищівну війну, яку вони ведуть проти України. То за це треба, щоб хтось заплатив. І це було б справедливо, бо якщо такого не станеться, то це буде означати, що так, чому вбивати, нищити і не платити. І вони розуміють, що понад 300 мільярдів доларів загалом заморожених активів Центробанку, які перебувають за кордоном, вони поки що для них недоступні. Це для них є проблема. І якщо їх заберуть, то їхня економіка, ну не те, що серйозно, постраждає, вона може просто рухнути, і воно до цього йде. Якщо вони, звісно, наприклад, визнають те, що вони повинні виплачувати репарації там впродовж, наприклад, там 50 років Україні, ну це дещо пом'якшить їхню історію з економічного падіння. А так поки що питання до цього рухається. І от заяви, які лунають із Сполучених Штатів Америки, і от буквально минулого місяця знову пролунали заяви Європейської комісії. Президентка комісії Урсула фон дер Ляєн говорила про необхідність підготовки законопроекту для того, щоб ці заморожені активи використовувати для України. Вказують на те, що, ще раз повторюсь, Росію примушують до миру. Або ви будете виводити війська, або ми вас це заберемо. І тут питання лише що? Заберемо банально, да, заберемо собі, віддамо Україні, і це буде справедливо. Світ не скаже ні, що так не можна робити. Нема закону, та не питання ухвалимо. Чому я так кажу впевнено? Тому що для мене абсолютно було несподіваним рішення щодо, наприклад, встановлення стелі цін на нафту, бо це суперечить загалом принципам ринкової економіки. Тому і тут таке може бути. Я вважаю це абсолютно правильним і справедливим в цій ситуації. До речі, от про ці рішення, які стали точно несподіваними і не думали, що Сполучені Штати Америки, країни Євросоюзу, представники G7 і плюс Австралія підуть на такі кроки щодо встановлення цін на нафту, фіксованої ціни, яка регулюватиметься, там навіть не про стелю йдеться. Які ще кроки вас безпрецедентні, здавалось би, до повномасштабного вторгнення, ніхто не міг цього уявити, здавали з боку Євросоюзу? В санкційному плані не лише, я не кажу про постачання зброї від різних країн зі всього світу, які ще здивували? Від Євросоюзу мало що здивувало, на превеликий жаль. Єдине, що мені приємно було все-таки спостерігати за тим, як зміниться політика Німеччини. Олаф Шольц у нас отримав справедливої дуже багато критики, але я не знаю, чому все-таки спочатку широкомасштабного вторгнення, коли з'являлися перші позитивні заяви від Олафа Шольца в частині підтримки України, все-таки мав надію, от хотілося мені вірити в те, що Німеччина врешті-решт зрозуміє ганебність тієї політики, які вони здійснювали і призвели до повної незалежності країни від російського і нафти, газу і інших видів викопних палив, він все-таки змінить. І от вже точкою біфрокації для мене стала заява Штайнмайера. Штайнмайер – це для України такий ідол, без перебільшення. Тому що саме його формула Штайнмайера свого часу наробила купу політичних проблем в Україні. Це саме його ідея була закладена в Мінську-1, Мінську-2, яку просувала Ангела Меркель. Це саме він був автором так званої мирної угоди 2008 року, п'ятиденної війни в Грузії. Це все він, це все його ідеї. Сьогодні, коли він сказав, що Росія нам не друг, для мене це реально несподіванка. Звісно, це не Європейський Союз, але, друзі, справа в тому, що саме Німеччина в великій мірі сьогодні визначає політику економічну Європейського Союзу. Європейський Союз – це в першу чергу економічний союз. Він був створений як економічний союз, а вже далі політичний. Погано, що він не має військової компоненти оборонної. Для мене це рішення було несподіваним. Все решта абсолютно для мене поки що мало зрозуміле. До прикладу, в цій частині мені мало зрозуміло, чому до цього часу ЄС бавиться з Угорщиною. От реально. Добре, а які ви маєте на увазі кроки не бавлення з Угорщиною? Як може напряму Брюссель вплинути на Угорщину, чи вона так не поводилася? Всім відомо, не описуватиму деталі і не розповідатиму, що як вона не так поводиться. Як можуть вплинути? Витрути з Євросоюзу? Перше. Ні, Боже збави, не можна цього робити. Говорив і говорю, Угорщину виключати з ЄС не можна, бо важко буде взяти назад. Не віддавай, це твоє. Ти його маєш собою тримати. Да, воно, як казав, американці говорять, це хоч і сучий син, але наш сучий син. Тому хай він залишається з нами.
І з угорцями треба зробити так, як ми зробили свого часу, як ми зробили свого часу з Білоруссю, коли Лукашенко просив грошей кредитних. Їх треба тримати біля себе. І вже далі робити відповідні дії, які б унеможливили спекуляції. Одна із них – це є зміна процедури ухвалення рішень ЄС. Тобто відхід від консенсусу. Про це говорили давно. Така сама проблема і в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, де і Росія може там накладати вето на рішення будь-яке, яке пропонується, яке вже фактично є як очевидне. Відтак і з Угорщиною можна вчинити абсолютно легко, але їх залишати на даному етапі. Буквально 2 дні тому з'явилося в Рутерс повідомлення про те, що нібито Угорщині готові будуть виділити великий кредит, гроші для підтримки економіки, що, на чому постійно наполягає Орбан і його влада. Дайте зараз їм ці гроші, але зробіть дещо по-іншому, бо вони блокують гроші України. Да, в мене свій інтерес, я це визнаю. Я хочу, щоб ми отримали від Європейського Союзу ці 18 мільярдів наступного року. Зараз Угорщина їх блокує. Але це розумне рішення на цьому тлі. А далі треба вже думати Європейському Союзу, в який спосіб, демократичний, я маю на увазі, і, можливо, інші, абсолютно майже демократичні, змінювати владу на Угорщині, щоб оця кліка Орбан і Ко не була там при владі. Тому що так не можна продовжувати і закривати очі на цю проблематику. ЄС поки що на неї закриває. Зрозуміло. І от на половині нашого спілкування анонсованого переходимо до другої важливої теми, а насправді в стрімі в заголовку вона оголошена як перша важлива тема. Сьогодні народний депутат України Олексій Гончаренко в коментарі НВ, багато було заяв Олексія Гончаренка, до них можна по-різному ставитися, не всі правдиві, але слушно, от цього разу слушно зауважив і висловився щодо розслідування дій чи бездіяльності Івана Баканова, як відомо, колишнього очільника СБУ, який до середини липня 2022 року протягом 5 місяців перебував на посаді голови Служби безпеки України. І от він вимагає, щоб якісь були роз'яснення в публічному полі з боку Офісу Президента України і відповідних органів, які займаються цим розслідуванням. Бо що робила людина протягом повномасштабного вторгнення, протягом 5 місяців, невідомо. І як росіяни опинилися на південному напрямку так швидко і вдалося окупувати нашу країну, також невідомо. Але відомо інше, що безліч представників СБУ, які знаходилися в кількох напрямках, вони колаборували відверто із російськими окупантами. Так, така інформація відома, вона опублікована в багатьох ЗМІ, вона озвучена Гончаренком, але вона повинна набути формального статусу фактів суду. Тобто має бути слідство і має бути суд. Звичайно, Гончаренко може заявити будь-що. Я перепрошую. Розумієте, ще такий нюанс, що Гончаренко є представником Європейської солідарності, яка щодня мочить, перепрошую за це слово, слугу народу. От з першого дня війни до останнього. Я абсолютно підтримую те, що ми повинні дізнатися правду, чому росіяни так легко зайшли на Херсон. На Херсонщину. Це дійсно правильно, абсолютно правильно. Але тут треба розуміти і політичний підтекст. Звісно, запитань дуже багато на сьогоднішній день. Чому те і те не було зроблено? Чому з'являються колаборанти? Так вони будуть з'являтися незалежно від того, чи керівником буде Баканов Служби безпеки України, чи хтось інший. Тому тут проблематика піднята правильно. Але говорити про фактаж, у мене, наприклад, немає зараз ніяких можливостей і підстав, так само, як і Гончаренко. Ну, Гончаренка більше доступу до державної таємниці. Якщо він знає, нехай оприлюднить факти. Я ж не заперечую. Але не треба перетворитися на даному етапі в політичну боротьбу. Тому що я, наприклад, вважаю, це не зовсім правильно в умовах воєнного стану займатися політикою. 100% зараз купа є проблем, які треба актуалізувати, які потрібно піднімати. Не можна мовчати, про це треба говорити. Але, друзі, є один такий нюанс. Ми зараз перебуваємо в умовах воєнного стану. Коли, перше, заборонені будь-які акції протесту. Зараз неможливе проведення виборів. І зміна влади, наприклад, найвищої влади в Україні, може бути фатальним для всієї України. Нам може 100 раз не подобатися рішення вищого керівництва влади, але треба сьогодні розуміти небезпеку таких ігор. Для прикладу, я наведу історію
з невеличкою акцією протесту, яка відбулася в умовах воєнного стану буквально днями в Одесі, коли 10 осіб пішоходів ходили по пішохідному переходу, вимагаючи вимкнути світло. Ну, вибачте, нам що, всім виходити вимагати вимикати світло? Ну, я перепрошую, це зараз дуже класний час для цього робити, щоб розповідали на болотах, яка ситуація в Україні, що вже забастовки навіть проводять, що керівництво неправильно ухвалює рішення і так далі. Не, ну, от реально, не час це робити. Я за те, щоб зараз закривали Московську церкву в Україні. Я за те, щоб ухвалювали інші рішення, виявляли колаборантів, їх засуджували. Мене ті, ну, мені імпонує те, що Служба безпеки України чуть не щодня там викриває колаборантів. Мені не подобається те, що хтось із представників ОПЗЖ хоче бути призначеним помічником. Той, що працював із Сальдо, вони зараз пруться до цієї нової влади. Таких випадків багато. Ми це розуміємо. І це, ну, як, ми повинні це розуміти. В цьому плані має бути системна робота. І вона буде продовжуватися навіть після того, як ми переможемо. Вона не завершиться з Днем Перемоги. Ні. Вона буде тривати і далі. Тому і тут заява Гончаренка різка, зрозуміла, справедлива, але поряд із цією заявою мають бути якісь фактаж. Якщо немає, ну то тоді вибачайте. Ну, тому я і зауважив, що можна по-різному ставитися до Олексія Гончаренка, ну, і зважати на те, що попереднього разу він заявляв, що це повністю політична боротьба. І от якраз політична боротьба не на часі. А рішення важкі і потрібні, якраз вони на часі. Просто ви розповідаєте також про Московський патріархат, який функціонує досі на території України. І досить багато в інфополі пояснюють, що це також не на часі чомусь. А як ви думаєте, це на часі такі питання? Звичайно, що на часі. Я з самого початку широкомасштабного вторгнення говорю, це на часі, бо після перемоги це зробити буде набагато складніше. Якраз це питання буде зробити ще складніше, реалізувати ще складніше. Я розумію, що, наприклад, це може викликати певне соціальне невдоволення, але поряд із тим, як можна, ну, сприймати нормальну ситуацію, коли багатотисячна хода, наприклад, іде до лаври, ми ж пригадуємо цю історію на Хмельниччині, Тернопільщині, якщо не помиляюсь, в серпні місяці це було. Ну, це також ненормально, це ж може стати приводом до того, що буде, наприклад, задано ракетного удару по цій групі осіб і звинувачить цьому Україну. Ну, цього не можна робити, це буде резонанс на весь світ, але довести нікому нічого не можна. Мені дивним, наприклад, була позиція Служби безпеки України, яка ще на офіційний запит видання «Лівий берег» Соні Кошкіної відповідала про те, що зараз, ну, от, ми не рекомендуємо керівникам місцевих органів влади піднімати питання про перехід приходів у Української православної церкви, яку вони себе називають Московською патріархатою, я додаю, до ПЦУ. Тому тут питання дійсно до Служби безпеки України. Чому не на часі? Мене нема пояснення з приводу цього. Я вважаю, що це треба робити, і це абсолютно правильно було. От це питання точно на часі. І ви розповідаєте про те, що не варто на всіх кидатися, і варто, ну, в принципі, також погоджуюся з вами, дочекатися слідчих дій і висновків слідчих дій, тоді піднімати в інфополі ці питання. Скажіть, будь ласка, от з'явилася напередодні заява, в принципі, мене чимось здивувало. Олафа Шольца, канцлер Німеччини, що він звернувся відкрито до Володимира Путіна із заявою, що давай припиняй війну. І як він має на увазі припиняє війну? Просто виводь війська з території України. До цього Шольц таких заяв не кидав, скажімо так, інфополе, закликів прямих, що не з натяком, а вже чітко сказано, що закінчення війни можливе тільки при одній умові, якщо не буде військ на території України. Як пояснити цю позицію? Я щойно говорив, да, і ще раз можу повторити. Ну, як, давайте розкриємо цю тему, дійсно, бо вона дуже цікава. Для мене заява Шольца не була несподіваною, для мене вона була просто очікуваною. Тому що все-таки політика Німеччини в частині підтримки України з місяця в місяць просто вона змінювалася. І підтримка все більше і більше ставала. Звісно, якщо брати, наприклад, в еквіваленті військову підтримку з тих країн, які надали, то Німеччина знаходиться на третьому місці після Великобританії. Це небагато, тому що в еквіваленті, наприклад, там Сполучені Штати Америки надали військової допомоги близько 30 мільярдів доларів, Великобританія там близько 6, а Німеччина близько 3. Ну, звісно, це, ну, не та сума, яка могла б бути надана Німеччиною, тому що економіка Німеччини дуже потужна, вони могли б надати набагато більше. Але треба все-таки нам намагатися, принаймні, не те, що зрозуміти, а намагатися зрозуміти позицію Німеччини. Вона в великій мірі сформована саме попередньою владою.
І оця енергозалежність, яка сьогодні є в Німеччині до цього часу, у великій мірі формує саме мислення, хід думок і так далі самої німецької еліти. Визначальним фактором у цій частині була заява Штайнмайера у його промові до народу Німеччини після того, як він відвідав Україну. Відвідини України стали приводом для того, щоб змінити свою політику по відношенню до Росії. І в цій частині Олаф Шольц просто діє в парадигмі президента, тому що президент Німеччини, саме в цій федеративній державі, визначає зовнішню політику. Зовнішня політика – Росія не друг. І далі, звісно, що для Німеччини дуже важливо, і нам важливо навіть, щоб Німеччина задавала такий тон в Європейському Союзі, оскільки вона є представником старої Європи. Відтак уже ми можемо очікувати, звісно, з великою натяжкою відповідних заяв навіть зі сторони Франції. Це також було б дуже позитивним сигналом і потужним сигналом. Тому в цій частині німці вже чітко зрозуміли, вони не зможуть далі товаришувати, дружити, торгувати в такому ж самому об'ємі, як то й було раніше, і з Росією. Бо світ просто їх не сприйме. Фактично відбулося що? Світова антипутінська коаліція просто примусила Німеччину зробити вибір. Або без ними, або без. Ну, я от являю ситуацію, Німеччина зараз заявляє, та ні, давайте далі будемо продовжувати дискусію в частині того, щоб залишити Крим Росії, а тимчасово окуповані території на сході України з 2014 року нехай так залишаються так званими ДНР, ЛНР, і взагалі ми можемо там піднімати питання про визнання їхньої там самостійності. Ну, правда, це ж в голову не вкладається, коли країна з передовою економікою і відносно, да, ну, не те, що відносно, навіть з високими стандартами демократії, я перепрошую, вона буде такі речі заявляти. Ну, це просто не вкладається ні в яку логіку. Тому тут абсолютно очевидно, прогнозовано єдине, звісно, що тут я Мельника, вже нині заступника міністра закордонних справ, абсолютно підтримую, що от швидкість Равлика, вона притаманна Німеччині. Але також і в тому числі з причин того, що ця країна, ну, стала частина, да, країни, скажу так, стала жертвою Другої світової війни. Вони, на них дуже важкий тягар, той, який вони несуть впродовж цих років. Не те, що там я, знову ж таки, закликаю всіх зрозуміти Німеччину, але просто треба намагатися зрозуміти позицію, чому вона так саме сформована. І те, що вона змінилася, це дійсно велика в цій зміні саме заслуга України. Великою ціною, страшною ціною, Німеччина могла б її зменшити, але, друзі, треба просто адекватно оцінювати ситуацію, що це навіть не та Німеччина, що була до початку широкомасштабного вторгнення. Зовсім не та. Бо хочу нагадати історію. І «Північний потік-2», коли постійно Ангела Меркель, яка вже в відставці, розказує, що вона робила все правильно. Далі історія з 2014 року – це та ж сама компанія «Сіменс», скандали з турбінами в Криму, які були. Вже тоді санкційна політика відбувалася, запроваджувалася по відношенню до Німеччини, але це не працювало. Це величезні інвестиції з 2014 року по 2022 в економіку Росії. Це і заводи, і фабрики, скажімо так, підприємства потужні німецькі, інвестиції, це не просто там кредитні гроші, вони розвивали свій бізнес там, сьогодні вони звідти виходять. Тому абсолютно ситуація змінилася. І це добре, це треба розуміти. До речі, ви задали Андрія Мельника, який досить різко висловлювався щодо німецької влади і щодо канцлера Олафа Шольца, називаючи його ображеною ковбасою і такими іншими словами. Як ви розцінюєте, повертаючись в минуле, як ви розцінюєте його заяви? Чи не занадто різкими вони були? Чи були вони на часі? І чи нашкодили вони нам щодо стосунків із Німеччиною? Не нашкодили, правильно робив. Вибачте, абсолютно правильно. Як можна було мовчати про очевидні речі? Мельник знає в рази більше, ніж ми, наприклад, про внутрішньополітичну ситуацію в Німеччині. Це зрозуміло. Він знає проблематику, тому він говорив різко. Звісно, що до початку широкомасштабного вторгнення, коли лунали інколи такі його заяви, ми мало розуміли про те, чому він їх робить. Але саме така його різка позиція, вона до певної міри зактуалізувала проблематику, в тому числі з постачання зброї. І якби не такі заяви, то, можливо, ми б не мали такого серйозного акценту на проблемі постачання зброї до України, в тому числі і з Німеччини, тому що Німеччина визначає багато речей. Ну, наприклад, про деякі види озброєння, які сьогодні надходять звідти, ми там ще півроку навіть мріяти не могли. Ті самі МЛРС. Це ж, ну, врешті-решт, дуже потужна зброя. Сьогодні це вже є. Тому Мельник, я тут вважаю, абсолютно правильно робив. Звісно, що про нього, ну, не досить позитивно відгукується німецька преса, і на Заході говорять, що, мовляв, це не зовсім дипломатично, так не можна, так далі, там подібне. Я тут перепрошую, скажу, а можна нападати на Україну? Ну, взагалі.
От і виникає запитання. Якщо ви кажете, що не можна, окей, давайте заводьте війська НАТО на східний кордон України і будемо відбивати російську агресію. На східний, не на західний кордон України, на східний. І тоді би це справедливо, тоді Мельник не робив би таких заяв, він не говорив би, що ображена ковбаса або ще щось. Це було б нормально. В цій частині я вважаю абсолютно правильно, щоб Захід доєднався до війни проти Росії. І вже тоді б російська пропаганда вже б казала правду, що вона воює з усім НАТО. А так, поки що вона програє українській армії. До речі, переходимо плавно до наступної красної теми. Як ви думаєте, чи от вигідно росіянам, внаслідок того, що ракети влучили на польську територію, було вигідно, щоб задіювати у цьому конфлікті, як називають, спеціальна воєнна операція, а конфлікт деякі називають в цьому світі, чи вигідно було б задіювати НАТО, затягувати? Для Росії, звичайно, вигідно. Для них це нормально було. Вони б швиденько програли б НАТО, і в них репутаційні втрати були б менші. І вони б могли пояснити росіянам, чому вони програли. А так їм вже ніяк пояснити росіянам, що вони програли Україну, яку постійно вони, вибачте, чмирили, розповідали, що ми взагалі там не до нації і не до країни, і так далі. Вони до цього часу так говорять. Вони ж стверджують, що вони воюють зі всім НАТО, то нехай воюють, які питання. От я через те й кажу. Справа в тому, що тут є проблема. І я щойно озвучував її, як будуть ділити перемогу. Тому що от коли настане день перемоги, буде дуже багато бажаючих привласнити її собі. Мовляв, це я переміг. Давайте скажемо щиро. Воює сьогодні Україна за весь світ з Росією. Це є загальновідомий, доконаний факт. Але дуже величезну допомогу у цьому плані надають західні партнери. Сьогодні такий день дуже цікавий. До речі, 80 років Джозефу Байдену. Він святкує ювілей, і я сьогодні писав такий пост невеликий, що говорю, щиро дякую за підтримку і щиру підтримку Джозефа Байдена Україні. Звісно, думки в цьому плані, наприклад, навіть у моїх підписників розділяються. Я їх розумію, тому що багато говорять, нарікають про те, де ленд-ліз. Багато говорять про те, чому не надають там ракети далекобійні, щоб ми вгатили хоч разок по Кремлю справедливо, і це було б правильно, і в такий спосіб показали потугу свою. Багато є, багато але. Але, друзі, це їх рішення, що вони коли як не можуть дати. Ми воюємо. Ми повинні були готуватися до того і бути потужнішими у своїй збройних силах для того, щоб давати відпір російському агресору. Ми повинні були це робити. Це наша відповідальність. Це не відповідальність Джозефа Байдена. Так само і Олафа Шольца. Це виключно наша відповідальність. От країни за 30 років, наскільки вона зуміла зберегти і розвивати Збройні Сили України. Поки виявляється, що не настільки потужно, як то треба було для того, щоб не допустити було війни. І в нинішній ситуації західний світ абсолютно справедливо буде говорити про те, що виграти цю війну без допомоги Північно-Атлантичного альянсу і НАТО було б неможливо. Давайте задаємо в цій частині дискусію Другої світової війни. Совєтський Союз дуже довго розповідав, що він сам виграв цю війну. Але якщо задати історію, то країни осі, яких майже півсотні, всі були долучені до військових дій проти фашистської Німеччини. І справді, якби не ленд-ліз тоді Рузвельта, то Великобританія стояла під великим питанням взагалі збереження своєї територіальної цілісності. Я говорю зараз про Великобританію, не просто про Радянський Союз, а й про інші країни. То трішки знайомі історії, чудово це розуміють і знають. От для мене зараз схожа ситуація. Дійсно, для Росії це вигідний момент, а для нас, поки що, дійсно, нібито б, для вищого керівництва держави політично, і не треба було. Ми самі виграємо рано чи пізно. Але, звісно, що багато хто хоче просто припинити вже цю війну. Для абсолютної більшості людей неважливі політичні дивіденди з цієї війни. Вони просто хочуть перемоги і миру жити в суверенній країні. Але дійсно деякі політики не лише в Україні і швидше не в Україні ухвалюють рішення, коли на якому етапі може бути долучені війська НАТО до війни проти Росії. Хоча на сьогоднішній день ми це чудово знаємо, наприклад, бійці в кількості 4700 чоловік з дивізії Сполучених Штатів Америки, 101-ї дивізії США, вони вже присутні в Румунії, вони вже готові будуть вступити в війну на польському кордоні і за Білорусію також перебувають війська НАТО, постійно проводяться війська на Північно-Атлантичного альянсу. І дійсно в нас багато виникає запитань, чому ще ці війська не вступили в війну проти Росії. Відтак, тут є таке дуже серйозне політичне питання про те, коли і як може НАТО вступити і чи треба.
Для Росії, звісно, це вигідно. Для них було б це дуже простим поясненням завершення війни. А для Північно-Атлантичного альянсу логічно не вигідно. І судячи з тієї реакції, коли ракети прилетіли до Польщі, їм не вигідна ескалація в принципі. Я не знаю мотиви НАТО, чому вони не почали ведення своїх військ. А ви реально України. Думаєте, перепрошую, а ви реально думаєте, що після того, як з'явилися ракети на території Польщі, були жертви, що НАТО міг задіяти п'яту статтю? Елементарно. І ви на це сподівалися? Окей, давайте так, я переформулюю. Коли з'явилася ця новина, в стрічці новин з'явилася новина про те, що потрапили ракети на територію Польщі, вже було підтверджено, ви реально розглядали варіант про застосування п'ятої статті Північно-Атлантичного альянсу? Четвертої. Це не настільки важливо. Це настільки важливо. Ми говоримо про вступ НАТО в війну. От давайте ми гіпотетично з вами допустимо словесну конструкцію, яку випускає НАТО. От всі в один голос говорять, російська ракета цілеспрямовано впала на територію країни НАТО, де вбила двох її мирних громадян. Що ще треба для початку військової наступальної операції проти Росії на території України? Нічого. Абсолютно нічого. Але коли ви говорите іншу конструкцію, що це не ракета російська, а швидше ППО, це зовсім змінює ситуацію. Правильно? Абсолютно. Ми на даному, і ніхто б ніколи не дізнався, ми ж, мабуть, з вами говорили в одному з ефірів, що неважливо, як починалися війни. Війни завжди починаються з якогось такого дивного моменту. Так само і тут. Це абсолютно було б нормальним приводом для того, нормальним, я ще раз кажу, щоб припинити російську терористичну війну проти України. От прямо завтра. Але НАТО вирішив чомусь по-іншому. Чому я не готовий вам відповісти на даному етапі? У мене є версії, але вони такі, що, мабуть, їх краще не озвучувати. Ні, озвучуйте, чому? Озвучуйте, цікаво про. Мені дійсно це питання, я думаю, не лише мене цікавить, цікаве усім. Я думаю, що швидше за все треба показати, НАТО вирішило для себе показати, що Росія програє не НАТО, а програє Україні. Тобто Росія настільки нікчемна країна, що вона навіть не може виграти війну проти Збройних сил України, які на початок широкомасштабного вторгнення були далекі навіть від стандартів НАТО. Що тоді можна говорити про потужні армії Північно-Атлантичного альянсу? На них взагалі в їх сторону дивитися не можна бути, розумієте? Тут швидше політичний момент. Я не випадково говорю, що тут багато політики. Бо на початку широкомасштабного вторгнення, навіть до липня місяця, якщо не помиляюсь, коли Єнс Столтенберг зробив заяву про те, що зняти всі обмеження на постачання озброєння в Україну, ми переймалися виключно питанням, де озброєння. Сьогодні питання кількості озброєнь в Україну не стоїть так гостро. Воно є, але не стоїть так гостро. Навіть вищого політичного керівництва країни ми чуємо все менше і менше заяв про те, що дайте нам важке озброєння, дайте те. Говорить про ППО. Дійсно, говорить дуже багато про протиповітряну оборону і про ракетну оборону. Про це йде мова. Але що стосується іншої техніки, броньовані і так далі, вона активно надходить до України. І далі навіть відбувається постійне навчання в Європейському Союзі наших військових і так далі. Ми реально вже є армії стандартів НАТО, але не член НАТО. Отут такий нюанс. Тому відтак мені видається, що зараз НАТО зацікавлене в тому, щоб Росія програла саме в Україні. Це змінює взагалом ситуацію і геополітично. Я розумію в цій частині і, на жаль, вимушений розділяти їхню позицію. Тому що в цій ситуації має бути вирішений військовий конфлікт, як говорять росіяни, саме між двома країнами. Між Росією і Україною. Україна має перемогти чисто. І для всього світу це буде сигнал. Не можна так робити. Допомога буде демократії, де вона є, з боку всіх цивілізаційних країн. Буде. І якщо ви розуміли, що ви маєте право оборонятися, ви будете здатні оборонятися, але ви повинні до цього і готуватися. Тому що тут дуже багато, уроків винесено для України. Не випадково говорю про потужність Збройних сил України. Вона, армія була недостатньо сучасною і забезпеченою передовими зразками військового озброєння, сучасними протиповітряними системами і так далі. Тобто проблем чимало. Вони піднялися, вони ж дуже швидко і ефективно вирішуються в процесі війни. І тут НАТО зайняло таку позицію, їх рішення. Звісно, воно могло бути і інше, наприклад, як і в Іраку. Все, там прийшло НАТО, так само, як в Югославії, там було інші. Да. Сьогодні такий сценарій. Не ми затверджуємо план завершення цієї війни, на превеликий жаль. А чому не спрацював югославський сценарій, чи чому не спрацював іракський сценарій в нас?
Ну, можливо, через те, що Росія знахабніла. І Росія, вона доволі потужна. І на даному етапі, ймовірніше за все, просто спецслужби Заходу розуміли, що іншого сценарію просто немає. Або виграємо так, або ну, тоді буде інший шлях захисту демократії Західного світу, коли російські війська там були б на кордоні із Східною Європою. Цього не сталося. Завдяки українцям, до речі. Ну, звичайно. А вони цього так, вони ж давали три дні. Три дні на перемінь Києва. Я перепрошую, що переб'ю. Ми просто повернемося до попереднього питання. Тут дуже такий тонкий момент, дійсно, тому що ми заслужили цю перемогу. Я їй кажу, що це завдяки українцям. Зараз Росія не на кордонах Східної Європи. Завдяки українцям. Але ще раз кажу, якби не було такого озброєння, нам було б дуже складно. Нам було просто вкрай складно. От давайте скажемо, якщо б не було тих самих бананих хаймерсів, я не знаю, що ми робили, ну відверто. Ну, а скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи усвідомлюють, вкладається голові європейців, європейської влади, що якби не українці, то дійсно були б на східних кордонах, тобто в Євросоюзі російські війська практично? Та, ну, звичайно, слухайте, не остання заява Польщі навіть. Давайте, все, хай воюють. Ну, щоб не прийшли, ну це ж так є. Поляки самі перші відчули цю загрозу, вони віддали все озброєння, аби лише самим не воювати. Ну, з усією повагою, я їм за це дуже дякую, правда. Ну, так, так само і інші країни. Тому, звичайно, нехай війна десь буде там далеко, вони готові давати вже все і більше, тільки щоб росіяни не надходили. Вони ж побачили ці страхіття, жахіття. Так само і Шольц розуміє, якщо росіяни зайдуть до Німеччини, ну вони ж просто знищать все. Вони повторять історію Другої світової війни. Тому тут вони цього бояться, через те допомога стає більше, через те Шольц робить інші заяви, через те змінюється політика взагалі Європейського Союзу і взагалі світу. Єдиний, хто залишається послідовним цій частині, це США. От тут так. Вони з самого початку як були прихильниками і підтримували дуже потужно Збройні Сили України і економіку України. Бо, ну, відверто, на тлі неповоротності Міжнародного валютного фонду, Європейської комісії фінансової допомоги, якби не фінансова допомога Сполучених Штатів Америки, то нам було б дуже непросто, м'яко кажучи. Ну, вона, слава Богу, надходить. До речі, прозвучала така теорія, чому так Сполучені Штати активно допомагають, не лише через те, що вони можуть, а вони дійсно можуть собі це дозволити, а через те, що вони досить далеко від європейського континенту, на відміну від європейців. Хоча би мало бути навпаки. Ну, друзі, я знову ж таки тут далекий від цієї думки, тут не географія визначає, чому саме таким чином відбувається, бо є в тому числі і економічні інтереси певні, безумовно, вони нікуди не поділися. Але що стосується Європи, в Європі є проблема, як на мене, давня, яку вони просто на неї закривають очі. Яка? Це проблема необхідність вирішення глобальної проблеми. Вибачайте, що я повторююся, оборонної складової ЄС. Її нема на сьогоднішній день. Хоча вона піднята була ще на початку минулого сторіччя. Не випадково говорили про Балто-Чорноморський Союз. Я не знаю, про що говорив, наприклад, Ріші Сунак, коли приїздив вчора до Києва. Мені видається, що він говорив саме, продовжував тему, підняту ще Борисом Джонсоном навесні, коли той приїздив до Зеленського і пропонував йому створити Союз. Оборонний Союз. Про цей Союз говорили ще до початку широкомасштабного вторгнення. Також такі інсайти, вони пробивалися на поверхню. Тому отут і Сполучені Штати Америки, ймовірніше за все, просто натякають, говорять, примушують в деякій мірі Європейський Союз звернутися до цього питання. Звісно, поки що результатів не так багато. Але ж ми повинні розуміти ще такі нюанси, я маю говорити про економічні інтереси, що Європейський Союз, він є однією з дуже потужних складових світової економіки. Не треба забувати про соціальну складову цих процесів, бо якщо щось, не дай Бог, станеться, міграційні процеси, падіння економіки світової, інфляційні і так далі, викличуть купу проблем для керівників вже ж країн і інших, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Тобто відділяти одне від іншого, сказати це окремо, те окремо, так не можна робити. Це комплексна проблема, яку вирішити потрібно, тому що й надають допомогу. Вони розуміють, що це треба робити. А Європа звикла, давайте з Росією ринок великий, 140 мільйонів чоловік, якось помиримося, якось там примажемо, приладнаємо, і, мовляв, буде все окей. Так вони жили дуже довгі роки, так їх все влаштовувало. Ну, Європа сама за своєю суттю, стара Європа, я маю на увазі, вона така. Тому я дуже маю велику надію, що все-таки питання реалізації проєкту Балто-Чорноморського Союзу, воно
набуде іншої актуальності і почне виконуватися. Я, звичайно, поки що далекий від розуміння того, наскільки це може корелюватися із Північно-Атлантичним альянсом, який активно діє після Другої світової війни, так, він є на сьогоднішній день. Але все ж таки це питання можна було і треба було б говорити на найвищому рівні в тому самому ЄС разом із Сполученими Штатами Америки, і це було б нормально. До речі, Ріші Сунак анонсував цю заяву, що він начебто мав би сказати це на Балі під час саміту G19 плюс Лавров, скажімо так. Анонсував, що має бути формат, ну вже існує такий, я просто точно не пригадую назви, воєнної підтримки, воєнної співпраці Сполучені Штати, Великобританія, Австралія. І за таким принципом треба обговорювати про нове формування, а це воно ж не входить в рамки Північно-Атлантичного альянсу, нове формування, але не назвав країни. А от ви думаєте, які б країни до альянсу військового разом з Україною могли б увійти? Ну, я думаю, що це країни Балтії, це країни Східної Європи, Польща, Румунія, Молдова навіть, Україна, Угорщина. Її треба туди брати. З Угорщини, звісно, не просто було б, але в будь-якому випадку, говорю, що треба їх під крило треба забирати. Це Болгарія, ну і Туреччина. З Туреччиною, звісно, дуже непросто, вкрай непросто, так, але, ну, по-іншому ні. Ну, тому ці країни треба було б будувати. Ну, військові сили Туреччини відверто дуже потужні, скажімо так. Прошу? Військові сили Туреччини відверто дуже потужні. За кількістю і за якістю. Так, абсолютно з вами погоджуюся, тому в цій частині з ними треба було б мати союз. Але, на жаль, сьогоднішня політика Ердогана, вона далека від того, щоб він навіть знайшов спільну мову всередині Північно-Атлантичного альянсу. Ми не кажемо, що там створення якогось нового союзу. Хоча, можливо, це б йому там дало, або навіть ініціаторам такого союзу, можливість там долучити Ердогана на якихось інших умовах до цього союзу. Ну, то знову ж таки, тут це майстерність переговорів, до чого б домовилися, щоб дали Ердогану взамін. Тут треба все-таки зважати на ці речі, і такий проект треба реалізовувати. Ну, так. Можливо, мова вже кулуарно йде про нього, я не виключаю, тому що, знову ж таки, якщо згадувати Сунака, то, ну, в мене є розуміння того, що Сунак – це абсолютно тимчасова фігура в політиці Великобританії. І він фактично став абсолютно випадково прем'єр-міністром. Добре, що він заявляє позицію підтримки України, але зверніть увагу, що він дуже послідовно повторює тези Бориса Джонсона і ще й множить їх на два. Каже, буде так, як він, і ще й краще. Буде так, як він, і ще й краще. Ну, це мені видається дивним. Ну, практично так Ліз Трас робила. Не робила, тобто під час своєї 40-денного правління, скажімо так, вона просто примножувала. Ліз Трас заявляла речей, я переб'ю, перепрошую, ніби не можу втримати себе, вибачайте, речей, які абсолютно не корелюються з консервативною партією, консервативною ідеологією. Вона просто наробила багато дурниць. Хоча заявляла так, але насправді вона просто підірвала економіку Великобританії. І так настільки. Ну так, до речі. Якщо ми вже зачепили наприкінці Ріші Сунака, цікаво, от ви дивіться, точно розглядав, я розглядав його приїзд як просто політичний крок, бо він розуміє, що приїзд до України точно зміцнить його позиції навіть всередині Британії як прем'єр-міністра. А чому він так несподівано приїхав без анонсу? Ну, так як Борис Джонсон. А всі несподівано? Я не знаю, а хто сподівано приїхав і анонсував? Деякі анонсували, Штайнмайєр анонсував приїзд, наприклад. Був анонсований приїзд за кілька днів і інші. Були анонси, а Сунак приїхав знову так, як і Борис Джонсон. Тобто стиль такий самий, розумієте? Стиль, це навіть стиль не Бориса Джонсона, а стиль тієї Великобританії, яка діє спільно зі Сполученими Штатами Америки в частині створення оборонного союзу в Східній Європі. Це моє припущення. Дуже хочу, щоб воно виправдалось. Тому в цій частині Сунак абсолютно, і добре, що він в цій частині прогнозований. Принаймні, що наші прогнози, вони виправдовуються в його обличчі, тому що застережень було багато. Пригадайте, як на болотах дуже раділи про те, що Сунак прийде до влади, от прем'єр-міністр, який зараз припинить постачання озброєння, фінансової допомоги Україні, так як вони дуже голосно кричали, волали, от республіканці в Америці прийдуть, тепер Україні нічого не перепаде. А тепер їхній представник в США говорить російський, каже, якось так не зрослося. Республіканці сказали, що будуть надавати допомоги ще більше Україні. Україна справді, тут я з вами погоджуюся, вона стала такою візитівкою. Якщо ти з'їздив в Україну, запілив фоточка із президентом України, ну ти все, ти класний політик і ти крутий чувак,
четвертий рейтинг і піднімається. Але мені видається, це не про Сунака. Там дещо інші були завдання його приїзду. Ми їх, можливо, побачимо трішки пізніше. Тим матчем Зеленський не випадково зробив після візиту Сунака заяву про те, що дуже скоро на міжнародній арені ми побачимо дуже багато нових приємних новин. Можливо, це і саме є. Ну, принаймні, так доводиться читати між рядків. Війна все-таки. Не все нам будуть говорити в очевидь. Ну, будемо сподіватися, що це якраз військовий союз. Дякую, пане Валерію, що подалися обговорити теми найгарячіші в інфополі, які трапляються в Україні і не лише, які стосуються України. Це був Валерій Клочок, український політолог. А я вас закликаю продовжити ставити лайки, коментарі, які були запитаннями. До речі, звернулися до пана Валерія і йому їх озвучили деякі з них. А це був Юра Гаврищак і платформа 24 каналу. Побачимося згодом в ефірі.